Було і 2,5 тона донікового меда було, все згоріло, був свій бізнес, кабельно-провідникова продукція, десь на 8,5 мільйонів згоріло все. Так що не осталося нічого. Квартири погоріли, дом розбитий. Михайло останні 39 років проживав у Маріуполі, неподалік Азовсталі. Там, розповідає, мав свій бізнес та улюблену справу – бджільництво. Родом чоловік із Хмельниччини, тепер переїхав сюди, бо росіяни знищили його дім та окупували місто. 2 числа я отримав контузію, березня, вже тільки почав ходити, не хромати, коліно було розбите, було відбите це. Ребра були відбиті, все, так що на даний момент ще спати не годин. В сусідній город попадає міна, я в частному секторі живу, попадає міна, і мене кидає, і я лечу в підвал. Михайло зараз працює на пасіці у Зіньківському лісництві. Чоловік розповідає, у Маріуполі в нього залишилося 40 вуликів, один з яких розбитий міною. За пасікою там доглядає сусідка. Чоловік каже, окупантам байдуже до людей і бджіл. Жалко, вони це... живе существо, яким треба постійно допомагати. Помагати, щоб вощину підставляти, там, мед відкачувати. Їм все одно, вони пасіки розбивали, вони розбивали все. Вони розбивали любі дома, їм не інтересували ні люди, ніхто. Вони не з воєнними воювали, більше вони воювали з людьми. Михайло розповідає, як у Маріуполі російські окупанти знущаються над місцевими жителями. Є якась связь, там раз в неділю, раз в дві неділі, там хтось виходить з друзів. Дуже сурово залишилися, тому що на 9 мая не пішли на парад, на День перемоги не пішли, Маріуполь не вийшов, і вони залишили в городі кадирівців. Кадирівців, чеченців залишили, щоб ті пугали народ, дітей кидають, хто гімн вивчив, значить дітей кидають в підвали, і здівайтеся над людьми йдуть, працюють за... стакан, два стакани води, щоб води напитися, тому що вода технічна йде. Михайло каже, в окупованому Маріуполі був 24 дні. Чоловік втратив багатьох друзів. На місці ніякої медичної допомоги, ні пожари ніхто не точив, там не було цього. Там, що ви розуміли, значить, в минуту було десь вистрілів тисячі вистрілів, взривів мін, градів. Там дім палає, там дім палає, там палає дім. Все горить, просто все горить. Нема живого, нічого не лишилося. У мирний час Михайло вивозив свою пасіку до лісу. Зараз у Маріуполі, каже чоловік, дерева побиті обстрілами. Чоловік каже, бджоли без догляду загинуть. Якщо не доглядати, вони подохнуть просто, вони зрояться і улетять, а бджоли улітають. Якщо піймає хтось рій, то буде дуже добре, тому що буде догляд за бджолами, а якщо, значить, не піймає, вони помруть бджоли. Михайло Коник розповідає, зараз йому спокійніше між бджіл, аніж біля людей. Чоловік каже, у Маріуполь він повернеться, коли місто буде українським. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.